Федеральна громада нічого не розуміє. Ви розумієте, оцей округ південний по Миколаївській області, ми створюємо проблему ризику. У нас Облівська, Рибаківська зона відпочинку. І там перебуває дуже багато людей на відпочинку. Це одне. А ще більше там перебуває оздоровчі таборі. Це діти, життя яких при цьому всьому, враховуючи те, що у нас є міст, і ви так сказали, що ну, буває там аварії чи не буває. Шановні, це досить таки велика проблема. І коли дитина, знаєте, випадок буває різний. Іменно в цей момент міст розвели. Там нема одної точки для надання саме ургентної швидкої допомоги. Я рахую, що при складанні цього пазла про округи необхідно все ж таки врахувати, що є одна сторона від південного округа, є друга сторона від південного округа. Тим паче, що можна вирішувати питання по Новоодеському району. І оце потрібно, це буде перш за все безпека життя людей. Дякую. Я відповім, що можна. Ніхто не забороняє госпітальній раді прийняти рішення, щоб в одній із лікарень або в Березанці, або в Очаківці зробити профільне відділення, там, наприклад, невідкладної медичної допомоги, або педіатричне відділення. Як ви ж це питання вирішується госпітальної ради, так? Дякую. Будь ласка, що ви можете сказати? Я вже представив. Шановна Вікторія Вікторівна, шановна президія, шановні депутати, так, уже склалося, що хочемо ми тому, що не хочемо, але реформа ця потрібна і вона буде. Хочемо ми того. І розуміння в нас цього є. Але розуміння того, що як завжди рішення проблеми лежить посередині, ми дуже повинні зрозуміти. Ні одна, ні інша сторона не має свого рішення. Воно буде завжди посередині. Ми згадаємо історію з формування об'єднаних громад. Да? Ось сюди голова адміністрації Очаківського самоуправу так сказала, що я з ним приїжджав, формували ці округи. Ми привезли пропозицію на 3 об'єднаних громади. Нам перечеркнуло, написали одна. І що, вона реалізувалася? Ні. Тому давайте ми послухаємо людей. Насправді, я завжди говорю, краще в Очаківському районі замість 11 сільських рад, щоб було 3. Ну краще. Ні, взагалі краще, щоб була одна. Але 3 точно краще, ніж 11. Тому так само потрібно вирішити з округами. І друге питання. Я третій доповідач із цього. Розгляньте можливість. Я так розумію, що ці округи формулювали наш департамент охорони здоров'я. Ну, рисували. Ну не може Снігурьовка і Очаков бути в одному окрузі. Одною географічно є міст. Ви цього не знаєте. У нас був випадок, коли ми із аварії на Варварівському мосту не могли доставити людину для оказання швидкої допомоги. Це перше. Друге. Місто Очаків. Вибачте, місто Очаків, я не перебувався. Місто Очаків і Миколаївський район має великий полігон. Там дуже велика кількість військових, які теж у певних випадках потребують невідкладної допомоги. Тому, опять же, може виникнути питання. Тому, будь ласка, шановні депутати, шановна президія обласної ради, розгляньте питання переформування цього. Я вам говорю ще раз, ми вже на це питання раз наступали на ці граблі, коли створювали об'єднані громади. Ви реалізувався той план 2014-2015 року, чекуйте, 2015 року? Ні. Тому що люди цього не хочуть. Але сформувався новий. І по факту цього нового буде. Тому я вважаю, що і новий буде госпітальний план. Зробіть замість 18 районних лікарів 8-9 і люди на це погодяться. Дякую. Будь ласка, що...